Третє пленарне засідання 52-ї сесії облради відбулося. 68 депутатів розглянули понад 40 проєктів. Голова облради спільно з головою облдержадміністрації переконали народних обранців прийняти доленосні для краю рішення. За що проголосували та які питання розглянуть восени? Валентина Павлишин. Депутати прийняли програму соціально-економічного та культурного розвитку. Затвердили звіт про виконання обласного бюджету за перший квартал 2015 року. Обласний бюджет буде виконаний. Зривів немає, субвенції надходять вчасно. 2 рази на місяць, що дає змогу вчасно фінансувати усі видатки, виплачувати відпускні освітянам та оздоровлювати дітей. Кошти від перевиконання дохідної частини обласного бюджету знаходяться на котловому рахунку загального фонду обласного бюджету в нашому обласному державному казначействі. Вони використовуються на поточне фінансування поточних видатків, а якщо буде перевиконання більше 100%, вони будуть тримуватися виключно за рішенням сесії обласної ради на видатки. До програми збереження культурної спадщини області на 2011-2015 роки внесли зміни. Виділять кошти на оновлення табличок на пам'ятках культури, реконструюють міст у Збарайському замку. Зміни відбудуться і у Вишнівецькому замку. Там йде мова про заміну вікон, заміну дверей, про внутрішнє оздоблення і тому подібне. Там вже є деякі зали відкриті, і ми плануємо, що, надіємося, ми маємо таку надію, що Іван Марчук все-таки пристане на цю пропозицію, щоб відкрити там його залу, ось, і щоб можна було мати на Тернопільщині частку робіт цього геніального художника. Є надія, що історичну частину Тернополя збережуть, а палац Бадені, що в Заліщиках, відбудують. Проект про передачу сміттєсортувальної лінії СЛ-1 комунальному підприємству Тернопільської міської ради не прийняли. Він викликав чи не найбільшу полеміку. Я сторонник того, щоб передати сміттєпереробну лінію Малишевській сільській раді. Це дасть можливість створити певне підприємство в комунальне підприємство чи певне підприємство в селі, яке дасть змогу заощадити кошти з одного боку, другого. Вони самі розберуться, як краще використовувати лінію, що з цією лінією робити, як її використовувати, і заодно створити робочі місця. Я думаю, що це буде правильно, а стосовно того мільйона, про який говориться, щоб її встановити, я думаю, що знайдеться хто-небудь потужний інвестор, який допоможе їм створити лінію на базі сільської селищної ради. Є позиції, що лінія на вересень місяць запрацює по своєму призначенню. Чи є в монополанці? Закуплена, на моє використовування. Ставлю на голосування. Ні одного документу немає, навіть вибачте мені, на проєкт, який рішень, нема підпису нікого. Що ви пропонуєте? Я пропоную, щоб ми, те, що ми в 2014 році затвердили порядок, що він був дотриманий. Є ті всі документи, приймаємо рішення і передаємо. А це виходить, що ми незаконно передаємо. Я, по крайній мірі, за таке голосувати не буду. Громада Малишівців замовлення на експлуатацію лінії не подавала. Окрім цього, вона дала згоду на участь у добровільному об'єднанні громад. Тепер рішення мала би приймати об'єднана громада. Поки що сортувальна лінія зберігатиметься на складі, адже технічної документації на її експлуатацію немає. Проект про зміни і доповнення до обласної комплексної програми соціальної підтримки малозахищених верств населення «Турбота» на 2011-2015 роки прийняли. Також депутати звернулися до президента, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра України щодо продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення в Україні та збереження чинної системи оподаткування сільськогосподарських виробників. Зміни до рішення облради про передачу приміщення Суспільно-політичного центру колишнього обкому Комуністичної партії України Державній телерадіокомпанії України не внесли.